Довіряй лікарям. В Одеській мерії прилетіло від всіх за антикарантинне святкування Дня міста пізно ввечері 2 вересня. Кілька десятків тисяч одеситів та туристів на потьомкінських сходах, жодної соціальної дистанції та нехтування захисними масками. Напередодні комунальники начебто підготували сходи для глядачів, зробивши відмітки, на яких повинні були стояти спостерігачі святкового дійства. Але за виконанням карантинних правил ніхто з муніципалітету не стежив. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я, вже за тиждень Одесу можуть чекати невтішні наслідки такого святкування. У мене питання до міської влади. Я розумію, що ви всі знаходитесь зараз в виборах, що ви всі живете виключно вже якимось виборчими процесами. Ну, ви ж точно знаєте, в якому стані зараз перебуває епідситуація в місті Одеса. Ви ж точно знаєте, яка кількість заповнених ліжок хворими на COVID-19. Ви точно знаєте, яка кількість людей, яка помирає кожного дня від цієї хвороби. Ви точно знаєте, що проведення таких заходів, воно несе небезпеку здоров'ю і життю громадян, ваших виборців, які живуть в вашому місті. Максим Степанов нагадав міському керівництву, в Одесі заповнено на початок вересня 66% ліжок у лікарнях. А саме місто вже давно в лідерах за кількістю щоденного приросту інфікованих.